Як працюють наші заклади освіти саме в період воєнного часу? Ну, по-перше, у нас 12 шкіл і 14 дошкільних навчальних закладів. З цих 12 шкіл станом на сьогодні 10 шкіл ми вже зуміли вивести на змішану форму навчання. Це стало можливо саме завдяки тому, що ми відкрили найпростіше укриття. Так, звісно, що в деяких школах є свої власні укриття, деякі школи використовують укриття відповідно інших закладів освіти, і є відповідно школи, які підписали договори на використання найпростіших укриттів, що стосується інших суб'єктів господарювання. Крім того, зараз у нас ще дві школи, які потребують найпростіших укриттів. Станом на сьогодні в одній школі ведуться ремонтні роботи, і до 1 вересня ми також цю школу переведемо на змішану форму навчання. Ще одна школа, ось уже нещодавно, буквально 2 дні тому назад, попрацювала комісія. Щоб ви розуміли, комісія приїжджає, районна комісія, обстежує, тому що ми діємо в рамках чинного законодавства, в рамках тих змін, які відбулися саме в період воєнного стану. Тому комісія вже зараз дала відповідно певні рекомендації, що треба доробити по даному сховищу. Таким чином у нас вже навіть до кінця навчального року 11 шкіл будуть працювати за змішаною формою навчання. По дошкільним навчальним закладам їх у нас 14. 14 цих закладів станом на сьогодні працює 11. Один із закладів у нас відповідно розташований для того, щоб там розміщені були внутрішньо переміщені особи. Вони там проживають саме в початку введення воєнного стану. І ще 2 заклади там проживають інші об'єкти. Але знову ж таки, як тільки закінчиться воєнний стан, всі ці заклади будуть функціонувати в повній мірі. Ви вже, мабуть, чули про те, що ми затвердили мережу на наступний навчальний рік, і жодного закладу, дякую відповідно міській владі, у нас не буде реорганізовано, не буде об'єднано, не буде закрито. Тому що ви, мабуть, вже чули, що по іншим територіальним громадам, в зв'язку з тим, що зменшується кількість дітей, закривають заклади освіти. Так от, я хочу сказати, що дякуючи нашому міському голові, ми зуміли утримати нашу мережу в тому стані, яка вона була і в цьому навчальному році. Тобто зберігається 12 шкіл, 14 садочків і 2 позашкільні заклади. Що стосується роботи позашкільних закладів? Також всі ці заклади – це будинок дитячої та юнацької творчості, дитячо-юнацька спортивна школа «Олімп», вони переведені на змішану форму навчання. Так, дійсно, тривалий час ці заклади перебували на простої. Завдяки тому, що ми відкрили найпростіше укриття, ці заклади зараз працюють. В повній мірі у нас розвивається дитячо-юнацька спортивна школа «Олімп». Відкриті абсолютно всі секції. Працюють також гуртки. Із 100 гуртків, які працюють, які відкриті на базі дитячо-юнацької спортивної школи, станом на сьогодні вже працює 44 гуртка. І з часом ми плануємо відкрити всі інші. Тобто, по мірі можливості, ми вирішуємо всі ці питання. Школи працюють, садочки працюють, позашкілля працює.